Добігає кінця перше коло чемпіонату Сумської області з футболу серед команд першої ліги. У грі восьмого туру футбольний клуб «Кристал» грав у Лебедині з місцевою командою «Лебединець». Пропустивши гол за 10 хвилин до свистка на перерву, наші земляки так і не змогли зрівняти рахунок. Прикрою поразкою з мінімальним рахунком 1-0 «Кристал» досяг екватору змагань. Результати решти зустрічей восьмого туру. «Сумбут» – «Барса» 2003 Суми, футбольний клуб «Явір» Краснопілля 1-4, «Аграрник» – «Авангард» Білопілля, «Україна» – «Аграрна» та «Карі» 0-0, «Сейм» – «Путивль» – «Коло» – «Северинівка» 0-12. Цікаво, що в чотирьох зустрічах сьомого туру гості не змогли жодного разу забити м'яча у ворота суперників, а у восьмому навпаки, господарі забили 2, проте пропустили аж 16. Навіть без фантастично результативної гри у «Путивлі» різниця на користь гостей 2-4. «Кристал» після цієї зустрічі з четвертого місця турнірної таблиці опустився на шосте. Після восьми зустрічей нашої команди залишилось 11 очок. Очолює таблицю «Коло» з 19 очками, «Україна» – «Аграрна» має 14, «Явір» та «Аграрник» – «Авангард» набрали по 13. Кривдник наших земляків «Лебединець» має в активі 12 пунктів і посідає п'яту сходинку таблиці. Отже, перше коло чемпіонату для наших земляків закінчилось. У дев'ятому турі «Кристал» буде вільний від гри, оскільки в турнірі грають 9 команд. Залишилось зіграти матчі дев'ятого туру та пропущену зустріч між командами «Сумбут» – «Барса» 2003 та «Аграрник» – «Авангард». Проте для наших земляків ці поєдинки особливого значення не мають. Піднятися вище вони зі зрозумілих причин не можуть. У разі перемог в обох зустрічах «Сумбут» – «Барса» 2003 матиме лише 10 очок і впритул наблизиться до «Кристала». Але наздогнати нашу команду все одно не зможе. Тому будемо чекати гарних новин уже в другому колі. Хтось із класиків сказав, що найвищим щастям у житті є збіг життєвого захоплення і професії. Саме ця фраза може бути ключовою у розповіді про співробітника Конотопської станції юних туристів Валерія Володимировича Малявчика, який поєднує у своєму житті захоплення туризмом і роботу на станції юних туристів. 19 липня він відзначає ювілейний день народження, і з цього приводу хочеться згадати його добрим словом. Валерій Малявчик народився в селі Андруші Переяслав-Хмельницького району Київської області. Послідовно закінчив середню школу та природничо-географічну факультет Луцького державного педагогічного інституту. Отримавши освіту, 8 років учителював у сільських школах Рівненської області. А з осені 1990 року практично безперервно працює на Конотопській станції юних туристів. Працює на посадах керівника гурткової роботи та методиста. Але у якій би частині штатного розкладу не стояло його прізвище, все одно незмінним залишався сенс життя. Життя людини, залюбленої в туризм. За десятиліття роботи чи захоплення разом з колегами та вихованцями ним схожені тисячі кілометрів туристських стежок. Можна згадати похід у Карпати, велопробіг селами Конотопщини, присвячений 50-річчю визволення України від фашистських загарбників і змагання з лижного туризму. Мабуть, лише перелік усіх походів Валерія Малявчика за об'ємом потягнув би на наукове дослідження. А у проміжку між мандрами – поточні справи. Гурткова робота, методична допомога, організація різноманітних заходів. Він систематично розробляє положення традиційних змагань станції туристів «Молода Січ», «Перша вершина» та інше. Підготовка вихованців обласних туристичних знавчих зльотів, участь у туристських змаганнях серед працівників закладів освіти. Прискіпливі перевіряючі дуже люблять словосполучення «результативність роботи». Мовляв, розповіді розповідями, а доведи свою кваліфікацію результатами. Що ж, і в цьому аспекті Валерію Володимировичу не доводиться червоніти. Його вихованці, беручи участь в обласному туристично-краєзнавчому зльоті та експедиціях «100 чудес України» та «Краса і біль України», регулярно повертаються до рідного міста з відзнаками переможців та дипломантів. Валерій Малявчик сходив немало стежок, проте вік у нього ще не той, щоб постійно озиратися назад. Попереду нові подорожі, щоб, як співав Юрій Кукін, жити кілометрами, а не квадратними метрами. А сьогодні добрим словом ювіляра згадують і керівники, і колеги. Напередодні свята хочеться привітати з ювілеєм значну людину, яка в освіті нашого міста посідає досить таки велике, значне, помітне місце. Це Малявчик Валерій Володимирович, керівник гуртка станції юних туристів. Шановний Валерій Володимирович, вітаю вас з вашим святом. Бажаю здоров'я, наснаги, успіхів. І хай наступні роки вашого життя будуть ще кращими, ніж були попередні. А які були попередні? Насичені, цікаві, буремні. Мені імпонує те, що з Валерієм Володимировичем ми маємо одну спеціальність. Ми, виявляється, вчителі початкових класів. Свій трудовий шлях починали однаково, але в різних місцях і в різні часи. Пройшов певний шлях становлення себе, як і керівником працював, і становлення себе, звичайно, як доброї людини. Надзвичайно приємно те, що Валерій Володимирович до своїх посадових обов'язків, працюючи на нашій станції туристів, ставився дуже відповідально, всю душу віддавав роботі. І не просто виконував посадові обов'язки, а ще й душу вкладав в дітей, в їхній розвиток.
Цьому свідчення вдячні слова вихованців його, цьому свідчення допомога постійна у проведенні конкурсів, змагання, спартакіади, навіть у друкуванні книжок про цей навчальний заклад. Отже, шановний Валерій Володимирович, багато-багато років наснаги, успіху, а ми будемо раді бачити вас в лавах освітян міста Конотопа. Коли на життєвій дорозі зустрічаються такі людські особистості, як Малявчик Валерій Володимирович, я вважаю, це дарунок долі. Його сумлінне відношення до роботи, його людська порядність, його готовність прийти на допомогу відрізняють від інших людей. Ці якості заставляють себе порівнювати, себе вивіряти з тими якостями, які є в тобі. А саме людська мудрість, глибина відношення до подій і залюбленість у свій край. З великою вдячністю згадують Валерія Володимировича його бувші вихованці, які приводять у його гуртки уже своїх дітей та своїх онуків. Валерій Володимирович дуже віддано відноситься до виконання своїх посадових обов'язків. А ще він дуже матеріально допомагає існуванню і станції туристів, і розповсюдженню тих туристичних вподобань, які мають наші мешканці. У мене в руках книга, яка видана з нагоди 25-літнього ювілею під авторством Ігоря Лисого. І саме за матеріального сприяння Валерія Володимировича один з фрагментів тієї допомоги, яку надає Валерій Володимирович. Це і видання інформаційні, це і поповнення матеріальної бази, це і допомога в організації різних туристичних заходів. А ще Валерій Володимирович дуже багато допомагає як член ревізійної комісії у проведенні освітянських заходів міста і профспілкових заходів. Ну і безумовно він користується дуже великою повагою як головний суддя туристичних зльотів освітянських. З ним, спілкуючись під час туристичних зльотів, особливо молодь черпає оту глибинну людську мудрість, яка відрізняє людей внутрішньо інтелігентних, внутрішньо порядних від тих, з якими не дуже іноді хочеться повторно зустрічатись. Хочеться з нагоди ювілею Валерія Володимировича побажати вам, дорогий наш освітянин, душевної і фізичної сили, щирої вдячності від тих, з ким ви йдете по життю. Ну і хай у цьому житті знаходяться такі події, від яких би очі ваші сяяли, а серце наповнювалось радістю. Зі святом! Найважливішим щастям у житті, я вважаю, для людини це є поєднання її хобі із професією. І саме таке щастя припало нашому Валерію Володимировичу Малявчику. Він людина, яка живе туризмом. Він досконало знає всі види туризму. Він досконало знає всю історію рідного краю. І вміло ділиться цим зі своїми вихованцями та із нами, своїми колегами. Валерій Володимирович у нас порядний, доброзичливий, безкорисний.
безкорисливий, він справжній ентузіаст своєї справи. Маючи завжди вільну хвилинку, він завжди заїжджає до нас на станцію, до своїх вихованців, до колег. Він є прекрасний організатор, кваліфікований педагог і просто-просто чудова людина, на яку потрібно рівнятися і на яку ми дійсно всі рівняємося. Валерій Володимирович завжди є спонсором наших станційних і наших міських змагань. Він так любить своїх дітей, своїх вихованців, що він завжди надає їм і солодкі призи, і коштовні призи також на всіх наших змаганнях. Валерій Володимирович неодноразово нагороджений грамотами департаменту освіти, грамотами відділу освіти. Нещодавно він нагороджений почесною відзнакою Контопської міської ради Феліца. Є люди, до яких із першого погляду виникає симпатія і повага. Саме такою людиною для мене є Валерій Володимирович Малявчик. Я знаю його лише кілька років, але тільки як чесного, щирого, добропорядного, позитивного чоловіка. Серед колег його авторитет завжди вагомий, адже Валерій Володимирович – це людина, яка закохана в свою справу. Енергійний, активний, чуйний, завжди знаходиться в русі. Жодна станційна справа чи подія не залишається без його уваги або щирої допомоги. Не менш колег Валерія Володимировича люблять і цінують його вихованці, а він натомість по-батьківськи турбується про них. У переддень 2-го 30-ліття хочеться побажати вам, шановний Валерію Володимировичу, віку довгого, здоров'я доброго, від людей радості та щирості, від долі, доброти та милості, в роботі успіхів, наснаги, від колег шани і поваги. Бажаю труднощі перемагати і довго старості не знати. І з ювілеєм вас вітаю, і многіє-многіє літа вам бажаю. Я працюю в освіті 1992 року. Прийшов у школу номер 7 вчителем. І буквально через місяць після початку моєї трудової діяльності зібралася команда шкільна, і, звичайно, мене туди запросили і поїхали на туристичний вчительський зліт. Коли ми приїхали, то головне слово, яке там почув, це «Малявчик». «Малявчик те», «Малявчик це», «Де Малявчик?», «Он він?», «Що він робить?», «Те?». І вийшло так, що ми з Валерієм Володимировичем таким чином познайомилися заочно. Ну, звичайно, трохи згодом, через кілька місяців, ми вже познайомилися, скажімо так, більш тісно і близько. Справа в тому, що чому так відбувалося? Тому що Малявчик, це Валерій Володимирович, це людина, яка започаткувала в Конотопі фактично туристичний учительський зліт, тобто змагання по туризму серед учителів навчальних закладів міста. І він був натхненником і організатором цього дійства. А оскільки він був один із таких людей на той час, який міг це потягнути, цю роботу, і то, звичайно, коли ми приїхали на зліт, його прізвище тільки-тільки і звучало там. Ну, з того часу пройшло досить багато років, і, звичайно ж, з Валерієм Володимировичем ми тепер знайомі набагато краще, ніж тоді. І я можу вважати його своїм другом, хорошим товаришем. Це людина, яка завжди прийде на допомогу. Це людина, яка, ну, скажімо так, в кращих традиціях українського народу свою роботу кине, а допоможе сусіду або товаришу, другу зробити те, що дуже потрібно або конче потрібно комусь іншому. І так було завжди, на нього завжди можна було покластися. І в цьому, скажімо так, цінність, особлива цінність цієї людини. Ну, як для мене, зокрема. Ну, крім того, можна сказати, що це людина високопрофесіональна. До речі, перші мої кроки в туризмі були, звичайно, раніше, ніж я прийшов працювати на станцію туристів, але ті кроки були так більше теоретичними. І Валерій Володимирович Малявчик багато чому мене навчив на практиці. І працювати з мотузками, і долати деякі перешкоди. Коли я вчився, це для мене було так, теорією, у нас там були заняття, але, звичайно ж, не настільки вони були розширені і поглиблені. А Малявчик дав мені, скажімо так, практичні знання.
інколи навіть підсвідомо. Те, що він робив якісно і швидко, я маю на увазі, по подоланню перешкод, по техніці туризму, я намагався засвоїти. Інколи перепитував, він мені пояснював дуже терпляче, чітко і грамотно. І тому я можу сказати, що в туризмі він мій один із вчителів. Ну і, звичайно, він мій колега. На даний час можу сказати, що ми працюємо з ним разом вже 26 років, 27 навіть років. І чим я пишаюся. Валерій Володимирович, бажаю вам здоров'я, здоров'я, здоров'я і ще багато років радувати нас своєю присутністю на змаганнях, на наших зборах. Хочу тебе поздоровити з твоїм ювілеєм, побажати тобі доброго здоров'я, щастя, вічно, щоб ти і твої внуки запам'ятали тебе як добру, чуйну людину, хоча ти на дійсності такий є. З Валерієм Володимировичем ми знайомі майже 30 років. Це дуже добра людина, чуйний товариш, з яким ми дружимо, який допомагає, де тільки можна, там є його допомога. Ще раз поздоровляю тебе і бажаю тобі здоров'я. Я знаю Валерія Володимировича як першого методиста станції юних туристів. Це людина, яка любить туризм не за гроші, де я думаю, за гроші тут, які тут у нас гроші, а любить туризм і віддав більшу частину свого життя, скажімо так, діяльності туризму присвятив. Він любив туризм, весь час його підтримував. І ще хочу таке сказати, діти, ті, що до нього ходили на станції туристи, вони вже повиростали, вже у них свої діти. І до цього часу він підтримує з ними стосунки, вони тягнуться до нього. Вони знають, що вони можуть, якщо якісь їх там проблеми чи що, можуть прийти до Валерія Володимировича. Він там що може допомогти, може підказати, таке інше. І діти, я знаю декілька дітей, які це діти тих дітей, які також займались туризмом. Я думаю, вони приходили і займаються не тому, що там їм хтось казав чи що. Вони приходили тому, що вони їм було цікаво, тому що вони подобалось, їм подобалось працювати з цим керівником станції юних туристів, керівником туристичного гуртка, керівником туристичної такої діяльності. Це йшло від душі, а не від чогось. І тому його діти любили, люблять і будуть любити. Також від себе можу сказати, що я багато в нього навчився, багато від нього отримав. Це людина широкої душі,